Без прямих авіарейсів до Європи, без можливості купити іноземну валюту і скоро будуть ще й безвізу ЄС. І тут не варто плутати з українським безвізом, який означає, що наших громадян допускають у Євросоюз просто із закордонним паспортом і віза не потрібна. Російський безвіз означатиме, що віз громадянам РФ просто не видаватимуть, а без них потрапити у країни Шенгенської зони їм ніяк. Запровадити такі обмеження на загальноєвропейському рівні вимагає Естонія. Естонське міністерство закордонних справ уже готує відповідну пропозицію до ЄС. Справді курйозно, що російські громадяни зараз масово їдуть через західний кордон Росії, через Фінляндію, Латвію, Литву, щоб відвідати Лувр влітку, тоді як в Україні вбивають дітей. Це, безумовно, морально неправильно. Росіяни їдуть через західний кордон, бо літати давно не можуть. Ще у перші дні повномасштабної війни ЄС наклав санкції. Російським літакам заборонили заходити у європейський повітряний простір. А літати у РФ частина європейських авіакомпаній відмовилась. Вже у березні росіянам довелось коригувати свої плани на європейські відпустки. Ми планували поїздку на майські праздники, тому що 2 тижні, хотели провести в Лондоне. И когда мы в марте посмотрели на то, что происходит, а, с ценами, б, невозможно уже было забронировать Airbnb, потому что, по-моему, сервис уже к этому моменту отказался. Плюс, честно говоря, у меня была какая-то внутренняя тревожность по поводу того, что случится с самолетами и вообще с авиасообщением. Проблема не лише із літаками. У ЄС і російські банківські картки через санкції не працюють. А готівка, євро чи долари, в російських обмінниках більше не продається. Тож навесні чи не єдиним доступним за кордоном для росіян була Туреччина. Та й там їм було непросто. Ми прийшли до турагенту, щоб заказати путівку в Турцію. Но агент нам відсоветував. Потому что сейчас такие сложности, многие сдают, и многие те, которые ездили туда отдыхать, они приехали и были недовольны. Очень много украинских женщин работает в отеле, и неприятности бывают. Ці скарги західним інформагентствам росіяни озвучували ще в травні. Та вже тоді потік туристів з РФ до ЄС почав рости. В'їжджали через сусідні країни. Фінське посольство РФ, наприклад, цього року отримали вже 50 тисяч заявок на візи від росіян. Днями 4 найбільші політичні партії Фінляндії виступили за заборону надання туристичних віз громадянам РФ. Тож, ймовірно, до Болгарії, Чехії, Польщі, Румунії, Іспанії, Греції, Бельгії, Норвегії, Нідерландів, Естонії та Латвії, які ще раніше перекрили доступ до віз росіянам, долучаться і інші країни. Заборону видавати візи росіянам в ЄС уже обговорювали в березні. Бельгія, наприклад, ще у перший день повномасштабної війни, 24 лютого, наполягала на такій необхідності. Проте тоді було чимало інших нагальніших проблем. Тепер же Захід знову повертається до цього питання, і спільна заборона на в'їзд до ЄС для російських туристів та бізнесу дійсно важлива. Бо кордонів і візових перевірок між країнами Шенгенської зони немає. І доки хоча б одна держава продовжує тримати свої двері відчиненими, через неї можна потрапити у будь-яку іншу. З Брюсселя Олена Абрамович, Віталій Коваленко. Для єдиних новин. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».